16 по 23 вересня театральна площа Чернівців перетвориться на центр міського розвитку. В обласному центрі вперше працюватиме майстерня міста. Організатори прагнуть підвищити ефективність співпраці жителів, активізувати їхню діяльність задля реалізації корисних і цікавих місцевих ініціатив щодо покращення міського середовища. З 10 ранку до 10 вечора впродовж тижня чернівчани вчитимуться майструвати місто. Театральна площа перетвориться на простір з майстер-класами, дискусіями, презентаціями, іграми та кінопоказами. Організатори цьогоріч об'єднали два заходи – майстерню міста і тиждень мобільності. Тому без велосипедних зустрічей не обійдеться. Впродовж 3 днів усі охочі зможуть взяти безкоштовно на півгодини велосипед на прокат. А з експертами чернівчани обговорюватимуть, як зробити простір міста безпечним для всіх учасників дорожнього руху. Як можна планувати транспортну інфраструктуру і дороги з одного боку по-сучасному, а з іншого боку не порушувати при цьому державно-будівельні норми. Щодня з 19 до 23 вересня проводитимуть тренінги для столярів-реставраторів та тих, хто хоче ними стати. А впродовж тижня – семінари про догляд за деревами в умовах міста та майстер-клас з озеленення балконів і підвіконь. Також обговорюватимуть шляхи перетворення міського простору на щось гарне і продуктивне. Під час цього воркшопу ми будемо зосереджувати увагу на простори в межах історичного ареалу міста, як зробити їх привабливими і для чернівчан, і для туристів. У Чернівцях майстерня міста працюватиме вперше. Майстерня міста проходить в рамках роботи проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні», який проваджується німецькою рядовою компанією GIZ в партнерстві з Чернівецькою міською радою. Завершиться майстерня міста веловечіркою та презентацією Чернівецького велопорталу. Юлія Здорожняк, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.